ефір для реставрації ванни. І зараз розкажу, поясню, що нам тут потрібно. Воскобухці, зняти сифон, так само для сифону. Роботі по-любому треба. Замішати акрил, сміттєві пакети, вигріваємо на кран, клеїмо круг ванни, викидаємо сміття, пляшку обрізаємо для заливки. Сифон новий встановлюємо після вже реставрації. Подовжувач по-любому треба, перчатки, щоб не замазатися, не замазатися. Так, малярний скотч проклеїмо круг ванни і пошом по плитці, щоб не затікав акрил. Також для обклейки. Основний інструмент в роботі найбільш важливий – шпатель. Піднімаємо ним акрил, щоб було легше працювати. Також сода. Ми шкуримо содою з водою з шкуркою, обожирюємо так ванну. Поки що все. Окей, у нас є ванна. Так, на дно покажи. Так. У нас є ванна, от вона проблема тоді в кутах на стиках. Нам для початку потрібно буде знижити цю ванну, потім надіти на сифон потрібно пакет. Буває, що сифон не капає, але то байдуже. Потрібно буде висушити ту штуку на стану знизу. Так, це все потрібно буде зробити. І будемо шкурити, так? Ми приступаємо до роботи. Yeah.
Сашка, привіт! Яка сонце малювала?